1 січня 2015 року діє порядок оподаткування пенсій за ставкою 15%, розмір який перевищує 3 мінімальні заробітні плати. Протягом останніх 2 років уряд Арсенія Яценюка всі до копійки гроші направляв на обороноздатність нашої держави. І цей важкий період в нашій історії уряд під керівництвом лідера Народного фронту разом з парламентом зміг здійснити необхідні реформи та стабілізувати розвиток економічного та фінансового сектору держави. І як тільки виникла така можливість покращити гарантії для громадян України, Народним фронтом було подано законопроект на відміну з 1 травня оподаткування пенсій нашим громадянам. Такий законопроект мною був підготовлений та внесений до Верховної Ради 28 квітня. Однак апарат Верховної Ради протягом дня не реєстрував мій законопроект навіть після мого особистого звернення до виконуючого обов'язки керівника апарату Верховної Ради України. Увечері того ж дня ситуація вирішилася наступним чином. Апарат зареєстрував аналогічний моєму законопроекту проєкт, поданий урядом, а мій поданий раніше зареєстрував як альтернативний. Фракція Народного фронту, як відповідальна фракція, обов'язково підтримує ініціативу уряду для покращення життя людей. Але в майбутньому так діяти не слід. Поданий мною законопроект 4542-1 стосується 416 тисяч пенсіонерів. В умовах прийняття цього законопроекту такі пенсіонери не будуть сплачувати податок на доходів на фізичних осіб. Щодо фінансування затрат, зазначу, що згідно звіту Державної фіскальної служби України про виконання Державного бюджету України за січень-лютий 2016 року надходження доходів до зведеного бюджету перевищують планові показники на 14%, а це більше, ніж 8,2 мільярда гривень. Тобто ці додаткові кошти можуть потрапити повністю перекрити 1,1 мільярда гривень зменшення надходжень, яке відбудеться у разі підтримки моєї законодавчої ініціативи, а саме відміни від оподаткування.